У зоні відчуження ЧАЕС відкрили сонячну електростанцію «Солар Чорнобиль» потужністю в 1 МВт. Її збудовано за рахунок інвестицій з Німеччини. Станція складається з 3762 фотоелектричних панелей і займає площу у 1,5 гектари всередині промислового майданчика ДСП ЧАЕС. На її будівництво витратили близько 1 мільйона євро. Тут реалізується і вже реалізован другий теж значимий і знаковий проєкт «Чорнобиль. Територія змін». І в цьому направленні багато робиться, і це один із тих шагів. Но багато йде поки розмов, розробляються різні ТЕО за великі гроші. Тут з'являється небольша компанія «Родина», яка мало говорить, але багато робить. І вони були першими. І завжди приємно мати справу з тим, хто не говорить, а робить. Спасибо. За даними Державного спеціального підприємства ЧАЕС, у 2018 році іноземні компанії надіслали Міністерству екології та природних ресурсів України більше 60 пропозицій стосовно будівництва у зоні відчуження сонячних електростанцій.